фестиваль патріотичної пісні в Хмельницькому навчально-виховному комплексі номер 9 другокласниця Злата прийшла у вишиванці та у вінку. Впевнена, так виглядає справжня українка. Українка вона має бути у вишиванці з віночком, має бути щедра, мила і любити всіх і свою Україну. Третьокласник Назар до фестивалю теж ретельно готувався. Разом з однокласниками хлопець виконав пісню «Україно, ти моя надія». Мені подобається вона тим, що вона така активна, бадьора і дуже зусиляє. Ми співали всім класом про те, як ми любимо Україну, про традиції її. Діти кажуть, ця пісня для них особлива. Під її мелодію щодня роблять фізкультхвилинку. Класна керівниця третьокласників впевнена, пісня «Україна, ти моя надія» повністю відповідає характеру дітей. Мій клас, якась характеристика їхня, вони дуже жваві і от вони люблять бадьорі, веселі пісні, що їм хочеться танцювати. І тому ми вибрали от саме таку пісню, не дуже вона проста в виконанні, але я вважаю, що вони справились. Патріотичні заходи в навчально-виховному комплексі номер 9 проводяться регулярно, кажуть викладачі. А от такий фестиваль патріотичної пісні відбувся вперше. Впевнені, що такі акції і виховують дітей, і гуртують. Тут реалізуються діти і як артисти, і, будемо говорити, зміцнюються учнівські колективи, і залучається батьківська громада до реалізації такого проєкту. Я вважаю, що така форма проведення дуже вдала. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.